Є. Олена Щербан, членкиня громадської організації «Центр протидії корупції». Пані Олено, мої вітання. Доброго дня. Давайте для початку нагадаємо, чим виокремився цей окружний адміністративний суд в особі Павла Вовка, його чільника, а потім будемо говорити, власне, за що судять його. Власне, суд відомий дуже багатьма скандальними рішеннями, їх дуже важко навіть перелічити. Почнемо з того, що цей суд, це якраз той суд, який під час Майдану дозволив своїм рішенням розігнати студентів, з чого фактично і почалася революція гідності свого часу. Згадати, дуже багато було рішень, пов'язаних з корупційними справами, коли суд своїми рішеннями надавав індульгенції багатьом високопосадовцям, фактично допомагав їм уникати кримінальної відповідальності. Уже зараз, напередодні російського вторгнення, саме до цього суду надійшов також позов Віктора Януковича про те, аби фактично поновити його на посаді президента України. Абсолютно цей суд не мав права навіть отримувати такий позов, але цей позов напередодні війни був прийнятий до розгляду, і навіть на ймовірну дату російського вторгнення було призначено судове засідання. Тому абсолютно така колабораційна історія колабораційного суду. До того суд також дуже багатьма своїми рішеннями підігравав експосадовцям часів Януковича, різним проросійським фігурантам, там таким як Віктор Медведчук і так далі. Тому відомий ще тим, що намагався власне зірвати і навіть зробив це конкурс до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, абсолютно абсурдним незаконним рішенням визнав незаконним порядок проведення конкурсного відбору на голову САП, чим фактично також підірвав спроби України і українську репутацію перед міжнародними партнерами. Це також відбулося там за кілька місяців до російського вторгнення. Тому суд насправді дуже одіозний, його називають ще так з очільниками судової мафії в Україні. І от нарешті є органи влади, які спромоглися розслідувати діяльність цього суду і скерувати справу до суду. Щоправда, проблема велика в тому, що, очевидно, під час того, як відбувалось російське вторгнення, схоже, що фігуранти справ якимось чином уникли, знайшли можливість залишити країну. Власне, з того, що ви перерахували, я так розумію, що власне існування цього суду може поставити під сумнів, в принципі, наш вступ до Європейського Союзу з логіки тих справ, які вони ухвалюють, чи ні? Саме так і є, і власне це і було одним із завдань, так, зірвати наші євроінтеграційні процеси. Це завжди була така проросійська історія, і це завжди було одним з завдань цього суду. Тобто було дуже свого часу, цей суд навіть приймав рішення, пов'язані з Національним антикорупційним бюро, з призначенням, пов'язані з призначенням директора Національного антикорупційного бюро. Визнавав, наприклад, що Україна, окремі посадовці України втручалися в вибори президента Сполучених Штатів, коли вони були. Я нагадаю, що власне просто абсурд полягав в тому, що український суд не може прийняти рішення, чи втручався хтось в вибори президента Сполучених Штатів. Тобто це суд, який отвів таку діяльність, власне, прямо колабораційно і постійно намагався створити проблеми, перешкоди в наших відносинах з іноземними партнерами, які нас і сьогодні підтримують попри це. І, власне, ось це рішення по конкурсу на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, воно і зараз є великою загрозою. Зараз, на щастя, подані апеляційні скарги, які розглядаються вже в апеляції, але сам факт існування цього рішення дійсно ставить під загрозу ці процеси, тому що призначення керівника САП, отже, конкурс уже відбувся, всім зрозуміло, що рішення ОАСКу незаконне. Я просто нагадаю, що навіть суддя ОАСКу, який приймав це рішення, він є підозрюваним у цій справі НАБУ і САП, яка зараз розглядається в суді. І він розглядав питання конкурсу САП, розуміючи, що керівник САП зможе впливати на його справу. Тобто він був ще й персонально зацікавлений в зриві цього процесу.
Тому якби невже ця одна підстава є абсолютною для того, щоб скасувати це рішення суду першої інстанції, але воно ще досі існує, і власне багато сьогодні противників нашого кандидатства в Європейському Союзі і використовують це рішення для того, щоб не призначати керівника САП на сьогоднішній день. Хоча це вимога нашого кандидатства, і нам чітко було сказано як країні, що якщо це не відбудеться, то власне ми можемо в подальшому втратити абсолютно і довіру, і статус. Цікаво. Знаєте, ми часто ставимо собі запитання, чому ми не можемо вступити в Європейський Союз. Так тут є відповіді чіткі, навіть з персоналіями, з іменами, з прізвищами і адресами. Пані Олено, тепер про судовий процес. Свій свого може посадити в цьому випадку суддя суддю? Антикорупційний суд взявся розглядати справу. В чому її суть? Я пам'ятаю, що ця катавасія тягнеться, ох, уже роки два, напевно, з публікацією прослушок, різноманітних записів і всього іншого. Власне, я думаю, що антикорупційний суд – це чи не єдиний суд в нашій країні, який може розглянути цю справу і може прийняти рішення. Так, я нагадаю, що це суд, який утворювався за особливою процедурою, за особливими процедурами відбору суддів, їх обирали міжнародні експерти, тому саме до цього суду найбільше є сьогодні довіра, але зрозуміло, що буде чинитися дуже серйозний тиск на суд, в тому числі вчора відбулося перше підготовче засідання. Чому справа так довго дійсно скеровувалася? Проблема в тому, що вона має дуже-дуже багато томів і дуже багато матеріалів оцих прослушок. Те, що було опубліковано, власне, 2 роки тому, це лише невелика частина з усього цього масиву. І, звісно, ці матеріали досить довго аналізувалися. Самі ж представники обвинувачених і суддів, адвокати дуже довго ознайомлювалися з цими матеріалами, тому що насправді це такий тривалий процес, і закон вимагає, аби вони мали можливість і змогу ознайомитися з усіма матеріалами. Самого суддю Вовка, власне, також дуже довго шукали, намагалися відсторонити, і тоді ще не реформована Вища рада правосуддя, що взагалі абсурдно, і Вовка, і інших суддів цього суду відмовилися відсторонювати. Це було одним з таким, власне, тригерів, які і призвели до того, що громадянське суспільство вимагало, власне, реформувати Вищу раду правосуддя, оскільки після тих опублікованих плівок не відстороняти від правосуддя таких суддів – це просто, власне, абсурд і такий, можна сказати, плювок в обличчя суспільству. Пані Олено, скажіть, будь ласка, а ці судді цього суду ж продовжують працювати, і я так розумію, що і зарплату отримувати немаленьку далі, чи ні? Насправді, через те, що вони не були відсторонені, вони продовжують працювати, і весь час, як я вам казала, наприклад, поки справа розглядалася, поки справа розслідувалась, вони вже мали статус підозрюваних, що до них вже розглядались запобіжні заходи, але в той же час вони здійснювали правосуддя, дійсно вони виносили рішення, наприклад, винесли рішення по керівнику САП. Тобто це історія, коли держава своїми руками дозволяла цим особам підривати надалі, вести таку підривну діяльність, не відсторонюючи їх від правосуддя. Буквально одна хвилинка. Скажіть, будь ласка, оглядово, що їм загрожує, скільки ця справа може тривати, розгляд судді? Як я сказала, справа досить велика, розгляд може тривати, я так прогнозую, рік або два, можливо, трошки більше, через велику кількість фігурантів у справи загрожує суддям до 5-7 років позбавлення волі. А їм відніметься оцей весь процес розгляду від цього терміну, якщо їм таке впаяють? Ні, але головне зараз їх знайти, власне, і доставити до суду. Зрозуміло. Я вам дуже дякую. Олена Щерба з нами була на зв'язку. Центр протидії корупції, який спостерігає за судовим процесом над суддями із окружного адміністративного суду.